Чоловік та жінка з першого дня війни щодві доби змінювали один одного в маріупольській лікарні. З 14 березня російські окупаційні війська не випускали персонал з медзакладу 8 діб. Оксана Кирсанова каже, працювали на межі людських можливостей. Без вікон, мінусову температуру, спали ми в коридорі, там облаштували собі місце, хворі теж знаходились в коридорі, прокидалися від нових авіаударів. Авіаудари були приблизно кожен день о 4-5 годині. І вже навіть ті вікна, які ми там заклеювали, якось намагалися, хоч трошки, щоб було тепліше, зранку все знову розліталося. 8 ранку, то знову привозили хворих, і це було, ну, їх було дуже багато. Одномоментно їх привозили, всі операційні працювали на декілька столів, і був такий конвеєр. В одній операційній робили по 30 операцій в день. Кирило Кирсанов каже, виконували усю роботу. Носили хворих, приймали пологи, лікували дітей, наводили лад у лікарні. Я переучий лікар у ролах, але коли настав той час, коли було дуже багато хворих в операційних, я підміняв і хірургів, і травматологів. Перший тиждень ми там боялися, ми там вибігали з операційних, коли там бомбили, а потім вже, ну, ти вже нічого не боїшся. Тобі нічого не страшно, ти змирився з цією реальністю. Оксана Кирсанова приймала пологи у жінок, яких привезли з розбомбленого пологового будинку. У неї був повністю роздроблений таз, відірване стегно. Вона вже була в стані шоку. Ми намагалися її врятувати, ну, але все безуспішно. А дитину, яку хірурги зразу дістали, вона вже теж була без ознак життя. Ще одна жінка, її звали Мар'яна, народила шляхом кесаревого розтину здорову дівчинку, і сльози на очах ми вже не стримували. В останні дні в нас вже не вистачало ні медикаментів, ні антибіотиків, ні перев'язаного матеріалу. Генератор облажували мішками з піском, щоб він не постраждав. Коли у лікарні закінчились медикаменти, перев'язочні матеріали, знищено устаткування, панувала антисанітарія, допомогти хворим не було чим. Медперсонал залишив заклад. Кожен день думали, повинно якесь чудо здійснитися, ну щось повинно ж бути краще, а було все гірше і гірше. Тому ми вже повністю втратили надію. Ми коли покидали це місто, то ми вже були повністю без надії, ми вже розуміли, що залишатися, ну, там не можна, що ми вже і не допоможемо нікому, що вже ми просто безсильні. І таке було відчуття, ну, такий відчай був, коли привозили воду, коли дуже багато було людей, була штовханина, і воєнні були на цьому зосереджені, тому ми взяли воду, баклажку з водою, і так подвоє ми переодяглись, і подвоє почали виходити з лікарні. З лікарні окольними путями 20 кілометрів під цими всіми авіаударами падали на землю, вставали, бігли далі. Усе, що привезли на Волинь – альбом з родинними знімками. Це єдиний наш трофей з Маріуполя. Чоловік його врятував. Це ми, такі молоді. Це до весілля. Ще коли можна було потрапити додому, я забіжав додому та взяв теплі речі та цей альбом. У подружжя в Маріуполі згоріла квартира, каже Кирило Кирсанов. Зробили там ремонт, купили всю техніку, все обладнання для квартири. Пожили там 3 місяці, і у березні в наш дім попала ракета на перший чи другий поверх, та весь дім потім згорів. Головне, що ми всі живі, всі здорові, з руками, ногами. Плануємо у майбутньому повертатися до Маріуполя, будувати його заново, працювати та допомагати людям.